глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ось де наша перемога, розпочав свій допис на сторінці у Facebook Володимир Парасюк. Далі озвучуємо позицію Володимира в оригіналі. Перемога в нашій свідомій національній позиції, яку все сильніше чути не в пабі за кухолем пива, а в публічному просторі і на весь світ. Ми, як громадяни своєї країни, і є носіями нашої культури і незалежності. Не варто звертати увагу на різний непотріб, який намагається фонити. Я вже не раз говорив, їхні пам'ятники лежать, їхня хвороблива ідеологія мертва. Єдине, що вони можуть зробити, це тихо біситись і їздити по вухах ватним мізкам. Для прикладу, я українець, можу пройтись з червоно-чорним прапором і гаслом «Батько наш Бандера». Будь-яким містом нашої країни, бо йду з нашим рідним. Вони зі своїм радянським лайном єдине, що зможуть, це висіти на Смирічці в Карпатах. Про що ж говорить Парасюк? Екс-депутат опублікував відео, на якому український коментатор інтернет-сервісу Мегого Сергій Лук'яненко на початку прямого ефіру матчу Ліги Європи «Спартак» Лестер висловив своє ставлення до Росії. Він також побажав поразки народній команді з РФ. Як заявив журналіст під час репортажу, країна-агресор не має права бути представленою в спорті. Адже вона анексувала Крим і розв'язала війну на Донбасі. Вітаю вас у Москві, столиці країни-агресора, країни-окупанта, країни, яка анексувала у нашої любої неньки півострів, яка розпочала війну на сході України. На жаль, ця війна, за підрахунками ООН, забрала більше ніж 13 тисяч життів. Зрозуміло, що як громадянин України я щиро бажаю поразки Спартаку в поєдинку з Лестером. Оскільки спорт не повинен представляти Росію, країну, яка не може мирно жити зі своїми сусідами, заявив Лук'яненко. «Батько наш Бандера» – ця пісня стала справжнім хітом у мережі. Спочатку пісню виконували підлітки у TikTok, а згодом тренд переріс у всеукраїнський флешмоб. Повідомлялось, ніби 4 школярки заспівали пісню просто на уроці через викладачку-прихильницю «Руского міра». Самі дівчата це заперечують. У них був урок історії, на якому саме вивчали постать Степана Бандери. Урок і надихнув дівчат уже під час перерви заспівати пісню і записати на відео. Це було напередодні Дня захисників і захисниць 14 жовтня. Вперше зіштовхнулась, що настільки все це було перекручено. Розумію, що це. Поширювали інформацію, не з'ясувавши правду. Поширили, що вчителька не така, що ми з Києва. Наша вчителька – патріотка, розповіла одна зі школярок Ганна Петришин, Радіо Свобода. Дівчина також запевнила, що такого ефекту свого ролика не очікували, та й відео зняли не для розваги. Ми розуміємо сенси, пісня реально дуже крута і нам дуже подобається, що у TikTok поширюється не російський реп чи російська музика, а україномовна пісня. Я слухаю україномовну і англомовну музику. Російських практично ні, зауважила школярка. Ще їй подобається те, що співають пісню і російськомовні українці. Це дуже круто, бо у нашій країні є проблеми з українською мовою. Можливо, не всі люди розуміють сенс пісні. Але загалом це дуже класний флешмоб, додала Ганна. «Батько наш Бандера, Україна-мати, ми за Україну будемо воювати», ці рядки співають в усій Україні. На сході та заході, на півдні, півночі та в центрі. Зазвичай вік навіть дуже популярних флешмобів короткий, але не цього разу. Спочатку виконання підхопили школярі, зараз співають всі незалежно від віку, популярність флешмобу не вщухає. Шалена популярність флешмобу, де зіркою є пісня «Батько наш Бандера», здивувала багатьох. Учасник війни на Донбасі, історик, музикант, заступник директора ліцею героїв Крут у Львові Тарас Гривул вважає, що пісня підкорила школярів своєю ритмічністю. До того ж, це певна ознака того, що сучасну українську молодь ім'я Степана Бандери не лякає. Вже слово «Бандера» не лякає молодше покоління, але цікавить, захоплює. Ми маємо достатньо музичних україномовних творів, щоб молодь захопилася, але трохи бракує україномовного репу. Бо ми бачимо, що теперішніх школярів і студентів російський реп захоплює своєю простотою і навіть примітивністю. Поділився своєю версією з Радіо Свобода Тарас Гривул. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.